У сесійній залі Краматорської міської ради 7 червня відбулася зустріч із народним депутатом України Максимом Єфімовим. Представники підприємницьких, політичних та громадських кіл привітали пропозицію народного обранця балотуватися вдруге в депутати Верховної Ради на позачергових виборах 21 липня. 150 років назад наші земляки-проводителі основали тут, на цьому місці, замечательний город і зробили його мощним індустріальним центром і лідером регіону. Сьогодні цей город в наших з вами руках і від нас з вами, тобто нинішніх лідерів, які знаходяться в цьому залі, залежить те, яким ми його передадимо завтра нашим дітям. Мне бы хотелось здесь попросить у вас поддержки, чтобы идти на выборы и представлять интересы Краматорска в новом созыве парламента. Максим Єфімов заявив, що йде на вибори самовисуванцем і наголосив на тих викликах, які наразі стоять перед нашою країною, регіоном та рідним йому Краматорськом. Він звернувся до присутніх в залі за підтримкою та подякував депутатам міської ради, міському голові та його заступникам за плідну працю. Основою виборчої програми депутата є розроблений спільними зусиллями наступний етап плану перспективного розвитку міста. Згідно з ним, за Краматорськом і надалі має закріпитися роль регіонального лідера. Понимая стоящие перед нами вызовы и угрозы, с командой мы на основании предложений экспертов и наших предложений разработали следующий план перспективного развития, то есть следующую его часть. Будет продолжение курса на развитие и закрепление за Краматорском роли регионального лидера, развитие технологического индустриального кластера, создание высокооплачиваемых рабочих мест, системное ежегодное жилищное строительство, в том числе активное ипотечное молодежное строительство. Кроме того, мы уже сейчас должны готовиться стать информационным, административным, транспортно-логистическим хабом в преддверии процесса мирного урегулирования в стране и в регионе. Зустріч продовжувалася в форматі дискусії. Присутні мали до Максима Єфімова чимало актуальних питань стосовно різних аспектів розвитку нашого міста. А наприкінці заходу усі охочі отримали примірники книжки місцевого краєзнавця Володимира Коцаренка «Краматорськ. Витоки», виданої за підтримки народного депутата України Максима Єфімова.